Ну, вакцини технологічно бувають дуже різні. Бувають, по-перше, ну це можна лекцію прочитати, живі вакцини, які містять ослаблений збудник. Або, як, наприклад, вакцина проти кору. Або, наприклад, інактивовані вакцини, які містять цілий віріон, цілі вірусні частки, як оцей Сіновак, наприклад, або якщо ну, старого покоління вакцини проти грипу, наприклад. Зараз вже їх там вдосконалили ще. Або, наприклад, вони можуть містити анатоксини. Це проти кору, проти дифтерії і проти правця. Тобто це вже хімічно оброблений білок, який не викликає імунітет проти самої бактерії, але проти токсину, який виділяє бактерія, є антитіла, які нейтралізують цей токсин, і дифтерії у дитини не буде або у дорослого. Тобто технологічно вони дуже різняться, вакцини. Ну, вірусні вакцини, ну, наприклад, грипозні вакцини, одержують, вирощуючи, ну, переважна більшість комерційних вакцин одержуються, вирощуючи вірус на курячих ембріонах, а далі його очищають від білків курячого ембріона, від там домішок, концентрують, можуть ще там обробляти додатково, тобто таким способом. От вакцини проти коронавірусу, оця китайська, вона на культурі клітин вирощується. Тобто вірус вирощується на культурі клітин, тому що вірус – це є внутрішньоклітинний паразит, і він проникає в клітину, потім клітина продукує ці вірусні частки, які виходять, далі інфікуються нові клітини. Таким чином вірус накопичується, кількість вірусу накопичується. Але це живий вірус, вирощений на культурі. Для того, щоб одержати з нього вакцину, ну таким самим простим, старим, примітивним способом. Його треба убити, тому що нам не потрібен в організмі живий вірус. Тобто, називають інактивувати. Це робиться або ультрафіолетом, або хімічними різними сполуками. А потім очищається цей вірус від баласних білків, від домішок, наскільки це можливо, також різними методами. І вже концентруються там в ці півмілілітри, це буде от та доза, яка забезпечить стимуляцію імунної системи і утворення антитіл проти того чи іншого збудника.